про головне. Події, персони, заяви, якими позначився день. Важливо зрозуміти суть. Перед мікрофоном Роман Кривко, вітаю вас. Карантин в Україні продовжать до 22 травня, але з наступного тижня уряд починає зняття перших карантинних обмежень. Про готовність до пом'якшення карантину місцевих органів влади на Харківщині говоримо в ток-шоу «Про головне». У кожному регіоні відбудуться різні послаблення, залежно від епідеміологічної ситуації. Відповідне рішення ухвалене на позачерговому засіданні уряду 4 травня. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, з 11 травня будуть відкриті для відвідувань парки, сквери, зони відпочинку. Крім того, дозволять працювати салонам краси, перукарням, але за певних умов, які вже розроблені і будуть представлені Міністерством охорони здоров'я України. Цитую, ми дозволимо роботу за закладів громадського харчування на виніс, роботу літніх майданчиків, кафе і ресторанів просто неба у закладах, зареєстрованих як оператори потужності. Це дуже важлива прив'язка і можливість контролювати, в тому числі, органами місцевого самоврядування. Також, за словами прем'єр-міністра, буде дозволена оптова і роздрібна торгівля непродовольчими товарами, окрім зон розваг та харчування, дитячих зон в торгово-розважальних центрах. Далі цитата. Дозвіл працювати при певних умовах отримають заклади побутового обслуговування населення за визначеними критеріями. Музеї, бібліотеки, тренування в командних видах спорту для професійних команд на закритих базах. Стоматологи, аудитори, адвокати, нотаріуси, сервіс побутової техніки. Все це буде прийнято. Постанова буде опублікована і бізнес зможе бачити чітко, в яких сферах ми плануємо пом'якшення карантинних заходів з 11 травня, повідомив очільник уряду. Водночас Денис Шмигаль сказав, що поки в Україні діють карантинні обмеження. Цитую. До 11 травня ми просимо українців дотримуватися правил. Це не тільки заклики уряду, а й наших лікарів, які зараз фактично на передовій. Дуже важливо правильно завершувати процес карантину. Про відповідальність місцевої влади керівник уряду сказав. Ми розуміємо важливість співпраці з місцевою владою, але не нехтуйте правилами, які діють для всіх. Не можна ухвалювати рішення по виходу з карантину за власною забаганкою. Крім того, уряд погодив ініціативу міністра охорони здоров'я Максима Степанова щодо відновлення в Україні планових операцій та госпіталізацій. Відповідні зміни будуть внесені до постанови про карантин для того, щоб знизити рівень загрози життю пацієнтів, які потребують планових операцій. Про це міністр повідомив на щоденному брифінгу Міністерства охорони здоров'я. Цитую. Як ви знаєте, на час карантину в нашій країні були скасовані планові операції, в тому числі госпіталізація пацієнтів. Зараз у нас уже є необхідність проведення планових операцій. Це будуть операції за життєвими показниками, які знизять ризик загрози життю пацієнтів, сказав Максим Степанов. За словами міністра охорони здоров'я, щоб унеможливити випадки зараження медичних працівників під час планових операцій, всім пацієнтам в обов'язковому порядку робитимуть ПЛР-тестування на коронавірус. Про готовність зняти перші карантинні обмеження я розмовляв телефоном з Мерф'янським міським головою Веніаміном Сітовим. Громада готова. Такое, как специально, чтобы мы там парки, у нас сегодня все, работы велись и ведутся, они готовы, скверы, все это делается, облагораживается, поэтому все обрабатывалось. Мы специально заключали договор с учебным центром ДСНС, которые нам специализированно обрабатывали все территории, все места, где могли концентрироваться люди. Поэтому сегодня все готово. Малый бизнес готов, он только ждет, как говорится, с низкого старта, ждет уже команды старт, да, и готовы, конечно, будут. Есть ряд проблем, которых, наверное, сегодня малый бизнес, конечно, потерял. Почему? Потому что это уже налаженные какие-то контакты, налаженный сбыт, налаженная поставка чего-то. Но я думаю, это все уже такое, что оно быстро исправится и быстро встанет в свое русло и начнет работать. Только что общался с одним из руководителей автотранспортных предприятий по пассажирским перевозкам. Тоже вот он только мне сказал, что готов 6 числа выводят они людей уже и будут уже готовить, просматривать весь автотранспорт, автобусы и готовить, если все в порядке, то они готовы будут выезжать. Конечно, пассажиропоток
поток, говорит, будет низкий очень, потому что многие люди потеряли работу, сменили работу за это время. Также сказал, что много водителей поувольнялось. Это тоже есть, все это уже издержки вот этого карантина и издержки этой эпидемии. Пане Веніаміне, от ви сказали про очікування. Яких документів очікують місцеві органи влади, зокрема і ви, як Марафіанський міський голова? Первое, что постанова Кабинета министров, потому что если в любом случае, я считаю, что постанова должна быть или о смягчении, или о продлении, или других каких-то изменениях, то есть в любом случае постанова должна быть. Це окрема постанова, окрема. Не зміни і доповнення до чинної, так? А окрема постанова. Да. Да, по-любому она должна внестись, потому что, на мое мнение, что все равно нужно будет оставить на какой-то период меры предосторожности, меры безопасности, дезинфицирующие маски, ну и вот эти все, желательно выдерживать какие-то расстояния и так далее, и так далее. То есть, но остальное уже по ситуации правительство будет наблюдать, контролировать, мы на местах тоже. Пане Веніаміне, сьогодні ми зв'язувалися з облдержадміністрацією стосовно от ініціативи міністра охорони здоров'я Максима Степанова щодо відновлення в Україні планових операцій та госпіталізацій. Ми поки що не отримали, ну, скажімо, відповідь, як скоро буде втілення ось такого дозволу пом'якшення, так? Чи є відповідний документ, чи надійшов він на місця. Можливо, вам щось відомо от, про вашу центральну районну лікарню і щодо, маю на увазі, відновлення планових операцій та госпіталізацій? Ні, поки ні ніяких ні розпоряджень, ні документів, нічого немає, тому я вам тут не відповідаю, тому що ми чітко відслежуємо все, і как только все это будет опубликовано. Из выступления сегодня премьер-министра было прозвучало, что хотят продлить до 22 мая. Как бы то, что я, мне известно, то хотят продлить. Но, может быть, уже с более легкими, с такими смягчающими, наверное, условиями карантин. Но посмотрим. Область, напевно ж, теж продумує, які райони можуть уже більш, скажімо, вільно почуватися так під час виходу з карантину, які менш. Чи були у вас вже перемовини, можливо, з обласним керівництвом? Можливо, є якісь вже розробки, напрацювання, який район, як виходить з карантину? Чи було таке? Ні. Ми тільки на сьогоднішній день чітко виконували карантин, всі требування обласного штабу КТЕП, приймали своим штабом КТЕП тоже согласно уже принятых областным штабом. Я для слухачів, я прошу, перебиваю вас. КТЕП – це комісія з техногенної екологічної безпеки. Так. И мы согласно, только согласно вот этих распоряжений и принятых решений принимали свои решения. Практически мы дублировали, От теж хотів уточнити, так, що вирішується от на вашому прикладі місцевою владою, в даному випадку вами, депутатами, а що уже безпосередньо виконується кабмінівськими постановами? Які дозволи, які заборони? Ну, ми в будь-якому випадку орієнтуємося на постанови Кабінету міністрів і скажу так, так, наверное, то, что Кабинет министров не запретил, то мы уже, конечно, уже сами регулируем на местах какие-то определенные моменты. Ну, тобто, от ринки – це була компетенція місцевих органів влади частково дозволити роботу ринків навіть? Да, ми частково дали розрішення на роботу на ринках малих стаціонарних архітектурних форм, тобто магазинів, продуктових магазинів з соблюдінням всіх норм і требувань безпеки. Пане Веніаміне, на сам кінець, от все ж таки запитаю і про бюджетні втрати. Так, от ми вже закриваємо квітень. Відповідно, що не дорахувала громада Марафіанська у зв'язку з карантином? Скажу так, смотрите, тільки ми апрель місяць, у нас мінус 25% доходів у нас ми потеряли. И по итогам это 4, порядка 3,5 миллионов мы потеряли денег. Того, что сегодня постановой Кабинета министров были освобождены от уплаты налогов, наших налогов, 100% наших местных налогов, это налог на землю и налог и на недвижимость. Это уже это основные источники. Это левовая частка от этой суммы, так, яку втратить бюджет? Ну, это часть, и которую, мое мнение, это субъективно мое мнение, я
упираю, потому что если это наши налоги, то кабинет министров должен, если принимать такие решения, то он должен или нам давать эти, наоборот, права, чтобы мы принимали на местах решения, но за нас такого нельзя делать, или должен компенсировать эти втраты. Ну и частично мы потеряли основную, конечно, часть тоже, это подоходного налога, люди были без работы, люди были отстранены или на самоизоляции, бизнес тоже не платил заработные платы, вы ж сами понимаете. Про готовність зняти перші карантинні обмеження я розмовляв з Мерев'янським міським головою Веніаміном Сітовим. Додам, що зв'язувався телефоном з прес-службою Харківської облдержадміністрації. Поступовий вихід з карантину там поки що не коментують, так само, як і відновлення на Харківщині планових операцій та госпіталізацій. От щодо останнього, дозвільних документів ще не надходило, пояснили в прес-службі облдержадміністрації. Далі, от я ще хотів додати, заступник Харківського міського голови з питань житлово-комунального господарства, керівник робіт з ліквідації наслідків коронавірусу Андрій Руденко на прохання прокоментувати готовність міської влади до зняття карантинних обмежень повідомив, що зі мною зв'яжеться телефоном директор департаменту у справах інформації та зв'язків з громадськістю Юрій Сидоренко, проте він поки що не телефонував. У свою чергу, заступниця Харківського міського голови з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Світлана Горбунова-Рубан, з якою я спілкувався телефоном, сказала про готовність лікарень Харкова, які не працюють на COVID-19, готовність до проведення планових операцій. Проте, з її слів, в день дозвільних документів на це теж поки що не надходило. Далі про готовність до пом'якшення карантинних заходів розмовляв із Золочівським селищним головою Леонідом Канівцем. Було обговорення про те, що якби потрібно мені, як голові громади, потрібно, щоб люди виходили працювати, щоб платили ПДФО, щоб запрацювала економіка, а це з однієї сторони. А з другої сторони, саме ценне, це коли здорові люди, коли не боліють. Що значить виходити по етапах, да? Як ви сказали, ми, в принципі, готові запускати поетапно, щоб працювали магазини, щоб виходили люди на роботу. Наша громада до цього якби готова. Але ж знаєте, один об'єкт інфраструктури відрізняється від іншого, так? Десь потрібно, ну скажімо, провести організаційні заходи, десь продезінфікувати, десь перевірити стан техніки і так далі. Десь парк, можливо, відкрити, так, в який було, або сквер. Заходи дезінфекції проводимо ми постійно, тобто такі заходи проводяться. Що стосується парків, в нашій громаді, в принципі, парки не працюють на сьогоднішній день. Але ми розуміємо, якщо ми відкриємо, то що по два, по три чоловіка будуть сидіти на лавочках і будуть в масках, будуть додержуватися маски. Ну, якби я тут нічого страшного не бачу. Пане Леоніде, народ... а можемо ми так от припустити, що, наприклад, з наступного тижня, коли буде певна постанова, певний документ, який дозволяє ще більшій кількості об'єктів працювати, то ваш район готовий до цього, так я розумію? Я розумію. Да, готовий. Ну, чого я так сказав, да, тому що в нас два дні назад підтвердився один коронавірус. Оце і направили ще контактуючих, ті, хто контактував з заболівшим. Ми, наприклад, не розуміємо, яка буде обстановка. Тоді, коли прийдуть тести негативні, то я скажу, да, ми готові. А от щодо бібліотек, от я, наскільки зрозумів, що з 11-го можуть, скажімо, відновити роботу бібліотек, можливо, ви це знаєте. Наші бібліотеки готові, ви самі розумієте, там трохи буде, якщо я скажу, що трохи буде більше очередь, ніж в супермаркет, ви мені не повірите, да? Ну і давайте, в нас сільське населення, не така вже велика очередь стоїть в бібліотеках. Це я вам можу сказати точно. Якщо бібліотеки відкриють, тут я можу уверенно сказати, що ми готові для відкриті бібліотек. А так. З нами на зв'язку був Золочівський селищний голова Леонід Канівець. Це був запис телефонної розмови. Далі, шановні друзі, про таке. Антикризову робочу групу за участі топ-бізнесменів пропонує створити виконавчий директор об'єднання промисловців і підприємців Харківської області регіонального відділення Всеукраїнської громадської організації «Український союз промисловців і підприємців» Едуард Набока. Запитав пана Едуарда про поступовий вихід з карантину бізнесу Харківщини.
первое, что я хочу сказать, что надо понимать, как сегодня бизнес и бизнес-ассоциация оценивают влияние карантина на наш бизнес в целом. Ну, вот, скажем, общее влияние, то есть если вот недавно проводилось исследование, там вот эта американская компания USAID проводила большое исследование, опросы, масса общественных бизнес-ассоциаций, бизнеса принимала участие. И вот я вам скажу, что вот общее влияние, то есть баллы от 1 до 5, то есть единичка, это очень слабое влияние, 5 это крайне сильное влияние. Значит, общее влияние пандемии на, вот, в частности, экспортеров, на тех, кто приносит валюту в государстве, оценено почти 4 балла. То есть считается, что достаточно сильное влияние на экспортеров оказывается. Регуляторное влияние, исключая сложности на таможне, оценивается где-то в районе 2 баллов, то есть не очень большое. Очень большое влияние на динамику рынка и поведение покупателя в связи с тем, что те товары, которые пользовались спросом, наши товары, производимые в Украине, как в промышленном, так и в аграрном секторе, спрос на них в значительной степени изменился, я бы даже сказал, упал на сегодняшний день. Очень слабое на сегодняшний день существует информирование бизнеса о том, каким образом, какие ограничительные регуляторные меры приняты нашими странами-контрагентами, с которыми наши ключевые партнеры в торговле. Вот. Очень на сегодняшний день затруднены возможности поставщиков поставлять товары. То есть это оценивается почти в 4 балла. То есть почти, ну, из-за того, что транспорт не работает, логистика нарушена. То есть все эти проблемы, они за этот месяц накопились изрядно. Вот. Они уже привели к потере 30% областного бюджета, об этом заявлял наш губернатор. Поэтому на сегодняшний день для того, чтобы выйти из вот этого состояния кризиса, экономику вывести, нужны экстраординарные меры. То есть нам нужен не просто менеджмент хороший, нам нужен кризис-менеджмент. Первое, что необходимо сделать, это надо создать группу специалистов, практиков в области реализации экономической политики, которые имеют сильные, хорошие, успешные кейсы в постсоветских странах. То есть необходимо, да, есть офис президента, есть администрации, но на самом деле сегодня, как никогда, вот вы понимаете, на предприятии возникает кризис, зовут кризис-менеджера. Есть стандартные пути выхода из кризисов, стандартные общепринятые шаблоны. Но в условиях вот такого кризиса, как сейчас, эти шаблоны должны использоваться максимально. Я вам хочу привести пример. И это одно из наших предложений. Вот есть облековая ставка Нацбанка, да, ну или там ставка рефинансирования. На сегодняшний день во всех развитых европейских странах она находится на уровне 1 или 0%. То есть это стоимость денег. То есть доступность для людей, попавших в кризис, сегодня. То есть люди взяли кредиты, да, люди купили товар. Сегодня товар они не могли продавать в течение месяца, кредиты висят. Им нужно будет перекредитоваться. Людям нужно будет выплатить зарплаты. Мы обратились, официально обратились к Национальному банку. Господин Смолію, і копії писем відправили президенту України і руководителю прем'єр-міністру. Це з усіх регіонів мається на увазі от ваша асоціація, так? Не лише Харківське відділення? Не тільки Харківське, да. Ну, да, з цим письмом обратилось Харківське регіональне відділення. Але проблема спільна, скажімо так. Звісно, це проблема спільна. І в цьому відношенні, тобто, второе, нужно обязать коммерческі банки снизить процентні ставки по тем кредитам, которые уже даны бизнесу, на такое же количество пунктов, насколько уменьшится ставка рефинансирования Нацбанка. Регулировать финансовые отношения Нацбанка и коммерческих банков, которые дают, в пределах тех кредитов, которые дают коммерческие банки. Дал коммерческий банк там на 10 миллионов кредита бизнесу под 2%, значит, вот он под 1% от Нацбанка получает рефинансирование. Пане Едуарде, а от які сфери бізнесу потрібно нагально, на вашу думку, вже випускати з карантину, бо може бути ризик того, що вони не відновляться, скажімо так, якщо брати Харківщину? На мій взгляд, звісно, все, що зв'язано з сектором мілкої торгівлі, це все вот, не продовольственними товарами. Вони, звісно, особливо ті, які займаються обладнанням, речами, тобто ті, які вже щось закупили, и у которых уже есть долговые обязательства, уже есть обязательства перед своими работниками,
То есть этих ребят еще месяц на голодное пойти, они просто свернутся. Они просто свернутся и уедут. А это, скажем так, это вот тот самый малый и около средний бизнес, который самозанимает найбільше кількість людей. І от ви говорите, що спілкуєтеся з столичними відомствами, наприклад, Нацбанком. Щодо інших пропозицій, наскільки вас чують представники влади, уряду? Я маю на увазі зараз, от в період карантину, чи радяться з вами, чи є зворотний зв'язок? Або ж, на ваш погляд, ухвалюються такі рішення, не дуже зважаючи на думку бізнес-асоціації, яку ви представляєте, і інші бізнес-асоціації, які є в Україні? На мій взгляд, сьогодні обратна зв'язь абсолютно недостатня. К сожалению, ну, если брать вот Харківську область, да, поскольку ми ж харківчани, вот, то да, є губернатор. Есть его какая-то команда, там, состоящая из заместителей. Наверное, они все, ну, кого-то знаю, кого-то не знаю, все они, наверное, там, неплохие люди. Но, к сожалению, в самой команде губернатора, ну, во-первых, у него очень много людей не харьковчан, которые Харьков не знают. И даже та кадровая чехарда, которая возникла, например, там, вот, там первый заместитель губернатора, господин Погосян, был назначен, мы с ним начали работать, мы там несколько раз с ним встречались, совместные планы были. Он уходит. Сегодня, по сути дела, нету штатного зама, отвечающего за экономику. То есть за экономику Харьковской области нет штатного зама, который бы за нее отвечал. Тогда возникает вопрос, зачем тогда обладминистрация? Может быть, стоит администрация оставить только контрольную функцию? А зараз яку вона функцию ще виконує? Ну, скажімо так, може виконувати? Може. Координуючи, ви маєте на увазі? Да, по суті, обладміністрація є исполнителем обласного бюджету. То есть областной совет бюджет принимает, а все договора на всякие хозяйственные работы, на структурирование, всем этим занимается обладминистрация. Без подписи директора финансового департамента господина Овсянникова ни один договор, нигде ничего, ни копейки не будет выделено, несмотря на то, что депутаты облсовета за это проголосовали. Эта система работала вчера, эта работа сегодня. То есть в этом плане ничего не изменилось. Ну, як розпорядник бюджетних коштів ви маєте на увазі, так? Конечно. Ну, конечно. І, скажем так, від чого ждали люди там, ну, 13-14 год, кроме там європейських устремлений, ждали изменения системи взаимоотношений власти і людей. То есть структура страны, схема существования государства должна была поменяться. Ну, от, пане Едуарде, припущу таке, а можливо, коронавірус в усьому винуватий, скажімо, і не дав можливості от вибудувати в останні півтора місяця систему? Возможно, отчасти да. Но вот я вам так скажу. В условиях, когда наступает проблема, а проблема-то коронавирус, он просто выпятил все эти проблемы. Он просто сделал их более видными, более явными и создал целый ряд новых. Но проблемы-то были и до него. И эти проблемы, вот у нас государство, если оно существует как государство, оно должно понимать, что пока оно не станет главным заказчиком для своего высокотехнологичного производства, для всех ноу-хау, для инвестиционной продукции, там, где люди пришли сюда, купили активы и что-то сделали, и что-то производят, создали рабочие места, пока государство не станет главным заказчиком для этого, а по Харькову, это ж отрасли-то какие, это энергетика, это авиапром. Это космическое производство, это кабельная продукция, это двигатели. То есть у нас такой колоссальный сектор для мощнейших вливаний инноваций и средств для того, чтобы оставаться высокотехнологичным хабом. И государство в этом отношении должно быть главным игроком, главным заказчиком. Государство не было им, потому что всегда проще взять с того, что приходит снаружи, а не сделать что-то внутри. И, к сожалению, пока им не стало. И вот только последние шаги там, президента, когда он поехал на Крюковске, да, там, когда по авиации было большое совещание на Антонове, то есть только начали появляться ростки интереса и понимания, что государство обязано это делать, если оно хочет быть весовым игроком в мире. К сожалению, так. Карантин немножечко все это дело подгадил, поэтому сейчас люди просто... Честно, я понимаю людей, которые у власти. Конечно, они боятся. Они боятся вспышки, медицина наша не готова. И сейчас в первую очередь они думают, как бы у нас не пошло потом
по каким-нибудь там іспанським або американським сценаріям. Тому що наша медицина гораздо слабіше. От ще на сам кінець, що хотів вас запитати. Одна справа – наш вихід з карантину, план. Інша – наших бізнес-партнерів за кордоном. Я от хотів запитати про таку синхронізацію, скажімо так, бо, ну, напевно ж, не може розвиватися регіон, країна без інвестицій, без партнерства. Ви ж самі згадували експорт-імпорт. Чи бачите ви, що це синхронізовано з тим, щоб ті міжнародні договори, експорт-імпортні операції, вони, ну, скажімо так, гармонізувалися з виходом з карантину? Я цього не бачу. От, опять же, сейчас мы говорим о том, что Украина борется с коронавирусом так же, как и другие. Вот. Каждый бизнес сам борется. Борется, еще и государство пытается помогать. Я вам скажу сейчас, например, наши переговоры с одной из крупнейших компаний, имеющих активы, ну, вот Nestlé, я вам могу честно сказать. Это наша компания, наши партнеры, давние члены нашей организации. То есть, вот они сегодня принято решение о выделении миллиона на медицинское оборудование для харьковских больниц. И еще целая куча средств выделяют для того, чтобы помочь территориальному центру Московского района, чтобы пенсионерам там какие-то протпайки сделать, развести. И мы в этом деле участвуем. То есть бизнес сегодня принимает участие в помощи стране. А вот страна пока... То есть должны быть постоянные переговоры о том, чтобы таможни работали, чтобы транспорт работал на безопасных условиях, мониторинги всех этих рынков, четкая, быстрая обратная связь. Для этого то, с чего я начал. Сейчас нужно создать серьезную рабочую группу из топ-бизнесменов, я имею в виду не олигархов, а серьезных бизнесменов средней руки с удачными кейсами, которые бы подсказывали правильные решения и что необходимо делать. И офис президента, Кабмин и парламент быстро должны на это реагировать. Только вот в таком взаимодействии будет эта обратная связь, будут хорошие, скажем так, кризисные предложения серьезного, мощного, грамотного кризис-менеджмента, страна выберется. Пока я этого не вижу, честно скажу, ни на уровне города, ни на уровне государства. Про поступовий вихід з карантину бізнесу Харківщини я розмовляв телефоном з виконавчим директором об'єднання промисловців і підприємців Харківської області, регіонального відділення Всеукраїнської громадської організації «Український союз промисловців і підприємців» Едуардом Набокою. Шановні друзі, ви слухали ток-шоу «Про головне». За звукорежисерським пультом працювала Галина Дупліна. Провів програму журналіст Роман Кривко. Дякуємо за увагу. «Про головне». Прямий ефір для обговорення найголовніших тем дня. Слухайте нас по буднях о 17:10 та в повторі о 7:10 після ранкових новин. Про головне. Важливо зрозуміти суть.